одному рівні, в порядку денному, українське питання обговорюють президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації. Обговорюють лідери країн Європи. При тому, що Юра абсолютно правий, у них абсолютно інші свої національні інтереси. Їм треба піднімати свою економіку. Їм треба енергоносії російські. Їм треба припиняти і закривати цю тему. Але вони все одно про це говорять. І як би ми не критикували сьогоднішнього президента і його команду, він докладає, можливо, не всіх можливих, але всіх ті, що можливих. В нього є, зусиль для того, щоб відбулося. І самі зустрічі, сам факт зустрічі і з Меркель, і потім з Байденом. Ви знаєте, скільки чекали зустрічі з президентом Сполучених Штатів за часів президентства Трампа. Так вона і не відбулася. Я маю на увазі запрошення до Вашингтону. Так от, повертаючись до того, що політика є мистецтво можливого. Очевидно, що всі ми тут українці і хотіли би, щоб сценарій і історія писалася під наші інтереси і під наше бачення. Але отут в цій студії є три депутата на той момент, які слухали Байдена в залі Верховної Ради. Мої особисті враження, що це дуже досвідчена і відповідальна людина. Відповідальна. Можливо, тому ухвалювалося рішення щодо, непровокування певними, в тому числі фінансовими, допомогою, Україні ті речі, які могли напружити або ускладнити можливість розв'язання, вирішення, використання цього вікна можливостей щодо відновлення територіальної цілісності України. Тепер щодо сценарію, Макс. Да. Ви взагалі людина прагматична, яка хоче не просто про все, а конкретно, що би могло бути, да, з точки зору оптиміста. Бо з точки зору песимістів ми тут і не тільки тут чуємо. Ні, мені не треба з точки зору оптиміста. Мені треба я спробую, якби мій досвід підказав, що може бути в оптимістичному сценарії. Просто коли ви були при владі, війни не було. Я переконаний, і тут я з Олександром згоден, з Юлією згоден і з усіма присутніми, що будь-яка поступ України до відновлення територіальної цілісності, якими би обставинами це не супроводжувалось, це буде перемога України і перемога діючої влади, і перемога персонально Зеленського, як президента нашої країни.